Доброго дня, шановні присутні, доброго дня. Ми починаємо дискусійне засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Перше питання про стан захворювання на гостру респіраторну хворобу COVID-19 у місті Одесі та заходи з недопущення його поширення. Олена Олександровна, будь ласка. Шановний Геннадій Леонідович, шановні присутні, станом на 15 березня 2021 року в Одеській області зареєстровано 92 264 випадки коронавірусної хвороби, підтверджені методом ПЛР. Ситуація по Одесі. В місті зареєстровано 42 157 випадків коронавірусної хвороби, з яких 279 пацієнтів знаходяться на стаціонарному лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні. 196 пацієнтів знаходяться у важкому стані. 2 пацієнти на СІПАП. У 81 пацієнта стан середньої важкості. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих. Всього вилікуваних від коронавірусної хвороби зареєстровано 36 875 осіб. Відсоток одужання в місті на сьогодні складає 87,4%. По Україні 83,5%. З 937 пацієнтів з COVID-19 із числа мешканців міста проходять лікування вдома і знаходяться на самоізоляції. Проводиться регулярне контрольне тестування у всіх пацієнтів. Всього літальних випадків за період пандемії по області 1535 випадків. Літальних випадків по закладам, розташованим у місті Одесі, 806 випадків. Аналіз захворюваності по місті Одеси за останні 2 тижні показав значне збільшення майже в 2 рази і відсоток госпіталізації вирос майже вдвічі. Оперативна інформація про жителів Одеської області, які перебувають в лікарнях міста Одеси за тиждень з 1 числа. Біляївський район – 13, Біляївка – 2, Білгород-Дністровський… Біляївський – 13? Да, Біляївка – 2. Це віддільно? Да. Белгород-Дністровский 2, Лиманский 9, Овидиополь 14. Лиманский 9. Да, Овидиополь 14. Овидиопольский район 3. Южный 1, Кодема 1. Подожди, ну спеши, Лен. Извините. Южный 1. Да, Кодема 1. Да. Теплодар 3. Лебашовка 1. Черноморск 3. Нерубайська 1, Лиманський район 1. Звіт по різним методикам діяльності. Скільки їх всього? 54. Звіт по різним методикам діагностики COVID-19 наступний. ІФА-тестів зроблено 56 977, із них імуноглобуліни М 36 179, позитивних результатів 2941. Імуноглобуліни G – 20 798, позитивні результати – 3929, ПЛР-тестів – 38 434. До пологового будинку 2 госпіталізують вагітних жінок з підозрою на COVID-19 і з COVID-19. Підтверджений COVID у 16 пацієнтах. 13 жителки міста Одеси, 1 жителька Теплодара, 1 Чорноморська, 1 Овидіопольського району. У дитячу міську лікарню номер 3 розміщують дітей. Всього 10 дітей з ковідом, підозра у 59. Продовжують роботи мобільні бригади Центру невідкладної допомоги для проведення вдома тестування на COVID-19 і забору біоматеріалу для проведення ПЛР-діагностики пацієнтам, які знаходяться на амбулаторному лікуванні і самоізоляції. Бригадами за весь період проведено 16 494 тестування на COVID-19. За останній тиждень 370, що збільшилось майже півтора рази. Інформація по амбулаторному спостереженню за хворими на COVID-19. За весь період епідемії ЦПСМД пролікувала 18 916 хворих на пневмонію. На теперішній час в центрах лікується 466 хворих на пневмонію. Центрами первинної медико-санітарної допомоги ведеться також спостереження за контактними особами. Так, за весь період епідемії сімейні лікарі спостерігали 34 839 контактних осіб. Закінчили термін самоізоляції 32 159 осіб, в тому числі за останній тиждень закінчили спостереження 754 особи. Виконано дослідження антиген 3712 тестувань.
Проведена робота по збільшенню кількості точок центрального кислородозабезпечення. В інфекційній лікарні 12, 30 точок, ГКБ 10, 49 точок, всього отримали 66, ГКБ 1, 41, загальна кількість 53 точки. Розпочато роботи по установці системи централізованого кислородозабезпечення в відділеннях 18 і 19 міської клінічної інфекційної лікарні на 60 точок. Закуплено 2 кріоциліндри по 2000 літрів для ГКБ 8 і міської лікарні. Поставка очікується після 20 березня. Замовлена киснева станція для міської лікарні номер 5 Троїцька 37. Поставка очікується після 20 березня. Відкриття 8 лікарні до 19 березня. Всі пацієнти, які потребують кисню, отримують в повному обсязі. Перебоїв немає. Значить, прямий кислород у нас 322 точки, план плюс 250, ітого 372 точки поки що. В місті Одесі на базі міської клінічної лікарні в тісній співпраці з представниками британської компанії створена сучасна молекулярно-діагностична ПЛР-лабораторія. Устаткування і тест-системи, які поставлені в лабораторію, застосуються в провідних світових центрах – Інститут Пастера, Кембриджському університеті, а також у Національному програмі тестування Великобританії, світового лідера з тестування на коронавірус. Як зазначив міський голова Труханов Геннадій Леонідович, який відвідав муніципальну лабораторію 12 березня, її створення обумовлено необхідністю швидкої обробки біологічного матеріалу пацієнтів, що поступають в міські опорні лікарні з підозрою на коронавірус. До теперішнього часу основний обсяг ПЛР-досліджень на COVID-19 на некомерційній основі проводив Одеський обласний лабораторний центр, потужності якого при зростанні захворюваності не дозволяли забезпечення необхідну кількість досліджень в найкратші терміни. На даному етапі потужність лабораторії розрахована на 200 досліджень на добу поки що. Згодом лабораторія розширить свої можливості і буде приймати біоматеріали на ПЛР-дослідження також із інших муніципальних медичних установ. Сучасне роботизоване і автоматизоване обладнання дозволяє в автоматичному режимі здійснювати всі етапи аналізу з мінімальним залученням персоналу лабораторії. Завдяки цьому включається багато інших роботів з інфікованими небезпечним матеріалом, що дозволяє максимально захистити персонал від зараження. Надалі в новій лабораторії, крім досліджень на COVID, можна з використанням сучасних технологій діагностувати 500 інфекцій вірусної і бактеріальної природи. Інформація по вакцинації. Відповідальним за одержання, збереження та використання препарату призначено генерального директора Центру громадського здоров'я Одеської обласної державної адміністрації Пастернак. На обласний склад було доставлено 25 900 доз. В Одесу надано 900 доз, але при потребі скільки буде потрібно. Щопонеділка видається тижневий запас вакцини, який зберігається в центрі, до якого приписана мобільна бригада. 25.02.2021 року вакцинальну кампанію в місті Одесі забезпечувала мобільна бригада міста Южного, яка пройшла навчання вакциною Оксфорд-AstraZeneca. З 3.03.2021 року почала працювати мобільна бригада центру 28, яка в цей час закінчила навчання. З 10.03 почала працювати мобільна бригада центру номер 2. Мобільна бригада третього центру буде введена в дію при надходженні вакцини Pfizer. За наказом МОЗ, норматив проведення вакцинації в день має становити від 80 до 100 вакцинацій. Станом на 11.03, за даними Центру громадського здоров'я, вакциновано в Одеській області 2010 осіб. З 3.03 по 14.03 2021 року двома міськими мобільними бригадами провакциновано 900 жителів міста, включаючи медичних працівників. Фактично, станом на сьогоднішній день ми перейшли на другий етап вакцинації медичних працівників мобільними бригадами. Графік вакцинації та щонедільна потреба в кількості вакцини для вакцинації складається попередньо за заявками закладів охорони здоров'я різних форм власності. Дякую за увагу.